Тетяна Пахоменко – стара діва. Батьки Віри трагічно загинули, коли їй було 5 років. Виховувала дівчинку тітка Катя. Вона була схожа на Вірину маму – невисока, худенька. А от Віра вдалася в батька – добродушного, вгодованого велетня. «Одна ти будеш, зріст маєш 1,90 м, вага чималенька, була б худа, то хоч на подіум, а так старою дівою станеш. Хто на таку гергепу гляне?» – журилася тітка Катя, дивлячись на Віру. Та стояла біля дзеркала і дивилася на себе з ненавистю, над нею у школі сміялися. І прізвиська давали образливі, іншим дівчатам носили портфелі, кликали на побачення, вона ж одні стусани отримувала. Після закінчення школи тітка радила Вірі йти вчитися на модних бухгалтерів чи економістів, а Віра мріяла стати кухарем. «Навіщо тобі те куховарство? І так воно жодні двері скоро не пройдеш», – зітхала тітка Катя. «Піду на кухаря. І все!» – твердо стояла на своєму Віра. Вступила вона без проблем. Готувала так, що тим, хто скуштував, хотілося добавки і ще й рецепт просили. У неї навіть звичайна смажена картопля виходила по-особливому. Свої кулінарні хитрощі були, плюс страви готувала з душею. Вивчилася. На роботу влаштувалася. Перше, що вирішила зробити, з тіткою роз'їхатися. Сил слухати про те, що вона товста, страшна, стара діва і таке інше не було. От тільки тітка Катя в позу стала. Не хотілося їй знову до кімнати в гуртожитку повертатися. Але квартира за законом вірена була. Належала її мамі та батькові. І у 18 років вона вступила у право власності. «Виростила на свою голову, стільки сил у тебе вклала, пестила, плекала, а ти стару жінку в гуртожиток виганяєш!» – кричала тітка Катя. Віра подумала і вирішила квартиру розміняти. Хоч тітка її не дуже любила і прав на цю житлоплощу зовсім не мала, та тільки вона була її єдиною рідною людиною. Квартира була в хорошому районі, тому обмін знайшли швидко і легко. На двокімнатну і однокімнатну парадокс полягав у тому, що двокімнатну Віра тітці віддала, мовляв, той же син приїжджає до неї з дружиною та онуками, треба ж десь зупинятися. А вона самотня, і їй самій навіщо дві кімнати? Та і шкода, тітку, рідна ж кров таки. Вік у неї і справді похилий уже. Куди їй на старості років до гуртожитку? Її ж вона в дитячий будинок не віддала, як-не-як, а виховала. Після цього випадку тітка Віру справді полюбила. Якось Віра йшла додому в дощ. Раптом порвалася ручка пакета, картопля покотилася по калюжах. Віра мало не заплакала. Це лише в кіно граційні красуні невимушено розсипають апельсини і до них одразу ж біжать брутальні чоловіки-лицарі. А вона хто? 36-річне одоробало, самотнє, нікому не потрібне. «Дівчино, ви цей, розсипали тут, дівчино, я допоможу!» – пролунало позаду. Віра озирнулася, подивилась вниз. Там стояв невисокий чоловік, він усміхався їй і простягав картоплину. Поки Віра розмірковувала, що йому відповісти, він ляснув себе рукою по лобі, дістав з кишені складений пакет і заходився туди жваво складати картоплю. «Дякую!» – зітхнула Віра. «Досі їй ніхто не допомагав, ніколи. Добрий знак, мабуть. Хотіла далі йти». Та незнайомець не дозволив. «Дівчино, давайте я вас підвезу, а то у вас і парасольки немає. Ви на машині?» Невідомо навіщо поцікавилася Віра. «Я? Ні, я на автобусі», – відповів той.
Чорноволосий, чорноокий, спритний і моторний, і маленький такий на зріст. Вона перепитала. Тобто на автобусі? Та шофер я? Саме оце зміну закінчую. Дивлюся, дівчині красивій допомогти треба. Незнайомець продовжував усміхатися. І тут Віру прорвало. Може, далася б знаки втома чи ще щось. До неї ніхто ніколи жодного разу не залицявся. Тільки хіба що Генка із сусіднього будинку. І то, коли наодинці опинилися, не витримав, одразу зашепотів. У мене ніколи такої великої жінки не було. Це, напевно, щось неймовірне. Віра його виштовхала в шию. Знущаєтесь так? Щодо красивої, ну і смійтеся на здоров'я. І Віра мало не заплакала, а чоловік здивувався. Вона по очах бачила і щиро відповів, чого ж знущаюся? Хто сміється? Ви справді гарна? Та невже? З таким зростом і вагою? Посміхнулася Віра. А що не так? Що зі зростом та вагою? Усі ми в цей світ різними приходимо, то що ж тепер, ображатися і себе ненавидіти? Ні, я себе люблю таким, яким уродився. А ви просто чарівна! І подивився на Віру абсолютно захоплено. Вона сіла в автобус. Дощ полив іще сильніше. Тож вирішила під'їхати і розпрощатися. Та де там? Новий знайомий відрекомендувався, що його Віктором звуть. Одразу потягнув картоплю їй на поверх. Вірі нічого не залишалося, як на догоду законам гостинності запросити його на чай. Він сидів на стільчику, маленький, мокрий, як горобчик. Ще дорогою зупинився біля магазину, купив торт, морозиво, фрукти і чомусь м'яку іграшку. Вірі вона дуже сподобалася. Віктор перехопив її погляд і купив цього зайця. Віра себе одразу дівчинкою відчула. «Може, ви їсти хочете? У мене борщ, голубці!» – вирвалось у Віри мимоволі. Віктор радісно закивав. З'їв махом усе. Зніяковіло попросив добавки і зізнався, що такого смачного борщу жодного разу ще не їв. «Я один живу, усе Локшину заварюю, ніколи. До чого ж у вас усе добре та смачне, як у раю?» – прицмокнув він. «Скажете таке?» – засміялася Віра. «Тільки цього разу вже абсолютно щиро». А він усе їй казав, що в неї ямочки на щоках красиві і усмішка чудова. Сусідкам на лавці було від чого роти роззявляти. Віра та Віктор почали зустрічатись. З них сміялися і пальцями тицяли. А вони йшли вулицею. Він такий маленький порівняно з нею, але це згодом перестали помічати. Віктор став здаватися вищим чи що, а Віра навпаки – дівчина і дівчина. Навіть тендітність у ній розгледіли і припинили обговорювати їх, а потім і сміятися. Вони ходили самодостатні й закохані, і так він на неї дивився, що навіть перші красуні заздрили. У Віктора була двокімнатна квартира. От вони її та Вірину однушку потім на трикімнатну обміняли і ремонт зробили хороший, дачу придбали. Випадки курйозні траплялися, але вони з гумором на них реагували. Якось відпочивали, а Віктор у лісі на скло наступив. Лікарня недалеко була, тож Віра нікого не викликала. Схопила його на руки і прямо туди. Очевидці потім розповідали, чого тільки в житті не буває. Сидимо, чекаємо, коли приймуть. Вечір уже, і тут відчиняються двері, і до приймального відділення вривається величезна жінка з дитиною на руках. Придивилися, а то чоловік. З ногою в нього щось було. На собі, вважай, приперла. Оце так жінка! Оце так кохання! Заробляє Віктор добре. Щодня продукти сумками тягне. Вірі навіть заздрять. Усе для неї та для дому її обранець робить.
Вечорами вони гуляти люблять і за місто їздити. На нескромні зауваження з приводу того, що надто вже вони різні, Віра не ображається, а Віктор тим паче. Він так друзям та знайомим і каже, а хто сказав, що пара має бути як з обкладинок журналів? Люди всі різні. І коли я зросту такого, то що мені? Дюймовочку чекати все життя? Віра мені подобається, і покохав я її, ну і що вона вища, дурниці це все. І красуня для мене перша, моя дружина. Правила та стереотипи в головах у людей міцно засіли, ось і женуть усіх туди. Але ж живеш із людиною, з душею її, а не зі зростом та вагою, і комплексувати – не в наших з Вірою правилах. Я їй ще й черевички на підборах купив, нехай носить. Ну, а людям я би порадив, живіть, любі, у своє задоволення. І ні на кого і ніколи не звертайте уваги. Щастя, воно ж то ваше.